Привіт, шановні покупці! З вами канал 2М. У нас нове поповнення. Тенісні ракетки. Спорт. Тенісні ракетки йдуть в чехлі. Такою ручкою на плече. В металевому корпусі або рамі, як ви бачите. Притягнуті жилкою. Зручна, гарна ручка. Вартість даної ракетки 230 гривень. Це з безплатною доставкою Укрпоштою. До тенісної ракетки йдуть тенісні м'ячики. 12 гривень за штуку. Матеріал резина. Колір типу жовто-салатовий. Відправляємо Укрпоштою, новою поштою. Наложкою відправляємо Укрпоштою. Контактний телефон Viber 067-59-76-500. Підписуйтесь на наш канал. Побачення.